Так, усім доброго ранку. Подивимося, що в нас вночі є. А напевно, що є. Бо вистріли, бачу, вже є. Треба розсверлювати. Я вернуся за буром. Будемо дивитися зараз, як його потягнути. Тут у нас щось сидить. Вистріл був серйозний. Розмотало 2 метри. Замерзло отак. Прям. Ще раз так. Переконуюсь, що класно. Що це прикольна жерлиця. Вона розкладається. І робить штопор додатковий. Вона вже, якщо так затягнула, то вона добре населилася. Питання її тільки витягнути. Пробуємо її отут зараз. Здається, зачепив леску буром. Ну, автоматично. Так. Пішла вона далі, так? Ну, класно, коли двоє людей витягує. Але якщо нема такої можливості, то будемо способом. О, щось серйозно сидить. Я чую, впирається. Можна ще зробити хід конем. Відпустити трошки, якщо воно добре населилось, і вона розпутається сама. А потім підтягнути її. Схитримо трошки. Леска добра. Я тільки за поводок переживаю. Наскільки поводок витримає. Ого, щось мощне. Вже чую. Апарат серйозний. Так. Мінімалку зробили. Рухаємося далі. Метри два тут в мене більше немає. Штопор стоїть. Десь отут. Так, тому обов'язково завжди мати з собою бур. Значно ближче. Де ж ти залізла, зараза? О-о-о-о. Десь вона таке отут, напевно, в цих кущах. Судячи по тому, як вона тут засіла. Ну давай, при назад. Зробимо невеличкий штопор і ще раз засверлимося. Так, де в нас тут очеретина? Очерет десь тут. Бачу, вона десь тут і сидить. А зараз ми на неї і бомбанемо.
Шукаємо леску. Дуже близько. Що я не зробив тут кільце штопорне, що її так багато. Ну. Дивіться. От там варіант, чому треба робити штопорне кільце. Це вже розмоталося 2 метри. І певно ще не кінець. Ну що ж. Щоб не обривати, будемо її пробувати висверлювати. Тут от ще. Ух ти, блін. Вона сидить тут. Поважно сидить. Напевно, кольцо злетіло штопорне. Так. Значить, куди вона далі хоче? Вже виглядає так, як... Напевно, все-таки гірший варіант. Було оцієї тростини. Збоку, а ні, то вона тоді не налякалась, ні. Пішла трошки сюди. І що? Певно, розмотала штопорне кільце. Впирається. Краще, звичайно, якщо вона сама розпутається. А як вона вперлась між очеретиною. Дістати буде її складно. Ну що ж, поїхали кататися. Ще варіант заглянути, подивитися, що там робиться. Леска пішла сюди, значить, панова і Міша, як кажуть. Ось вам і варіант, куди треба засверлювати, коли не зробили штопорне кільце. Цікавий лід такий. Це певно вона. В кінці кінців колись та леска повинна закінчитися. Правильно? Якщо вона закінчиться, то на кінці буде або гачок, або не буде, або трофей. Ой, блін. Як то кажуть, гірший сценарій. Пішла в тростину, в глибину. Ну,
мудра щука, що тут казати. Шарить свою технологію, вона відпрацьовує дуже чітко. Заглянемо, що там у нас робиться. Та нічого доброго не робиться. Кольцо злетіло штопорне, і всі 10 метрів чи більше розмоталося. Тобі і маєш ганку праздник. Тростинка. Так вже скоро доберуся до наступної. Напевно, ось тут десь. Тут я сезон відкривав. Історія повторюється? Як ви думаєте? Нічого, унікальний життєвий досвід. Завжди треба перевіряти, скільки в тебе розмотано лєзки. Щука, ти де? Тебе не бачу. Маю. Як кажуть китайці, це тільки половина. Вже пішло сюди. Вертаємося. Це добре, що воно пішло від. Тростини, а не на тростину. Є морозець. Це добре. То, чесно кажучи, слякоть вже це надоїло. Мокрий сніг, дощ. І що у нас тут? Не видно, що. Придеться піднімати багром. Фух. Тут ще тростина рішає, її так просто не витягнеш, треба її обірвати. Ага, то ти гуляєш, подруга, ти запетляла тут, красава. Вона зробила петлю, пішла далі. Зробила таку петлю, тут поставила, обпетляла її в коло і пішла собі далі. Ха-ха-ха.
Де ж ти тут сидиш? Сподивимося, де ти тут є. Головне не перевіряти, який тут льот. Цей етап ми вже проходили з льодом і з відкриттям сезону. Так, що каже наш багор? У нас, певно, з ночі запуталась так по-взрослому. О! Трошки її попустило. Я її чую. Давай, подруга. Веселяйся. От так. Молодець, красава. Красава пішла. Ой, щось вона якась зросла така щучка. Та я вже зекономив собі мінімум 3 дірки. Підтягнув її на метр, півтора. Блін, точно вся мотня розмоталась. Ну і куди ж тебе зараз далі тягнути? Давай. Ми тебе способом візьмемо. Так, думаю, що вона вже пішла трошки сюди. Нову дірку треба робити. Такі варіанти краще, звичайно, вдвох робити. Але хто так хоче рано вставати в 5-й годині? Таких мало ентузіастів. Так. Ламаємо тростину. Що тут у нас? О! У нас тут варіант, що вона попускається сама. Може ми її зараз легесенько так навернемо на путь істини. Ой, бляха. Апарат серйозний. То якийсь вже не хухри-мухри. Серйозний. Щось серйозне сидить. Треба акуратно. Так. Що ти хочеш далі? Давай, трошки розпутайся. Я вже чую грузик, вона вже дуже тут близько. Напевно, треба засверлити ще одну дірку. І тоді вже якось її багрити через одну з дірок. Зверсті, куди вона піде зараз. Я думаю, що вона от тут. А не будемо бити між трьома дірками велику ямку. Тут не глибоко, може бути і закриття сезону. Краще, звісно, бачити. Бляха, серйозний апарат сидить. Це вже щось так під тройку тяне. Не маленька. Зараза. І вона. Ага, ось ти де. Ти таки хочеш в тростину, так?
А, ё-моё. Стоять, стоять. Так, ти мені не роби ці фінти. Ёперний театр. Тихенько, тихенько. Тихенько. Кохана. Да. Цей варіант скручення, ми знайомі з ним. Ех, не получився тобі фірмовий твій. Фух. Це апаратик. Тройка гарантія, а може і більше. О, блін, ти, подруга, мені трошки зробила тут приколів. Мамочка. Молодець. А пащека то яка, йо-моє. Трималась вона. Вона хорошо заглотнула. Добре заглотнула. Трошки я її ранив багром. Сидять, сидять, бояться. Все. Далі відео не для слабонервних. Я його виключаю.